Вітаю вас на моєму каналі. Я Неоніла Лагодюк, і сьогодні ми продовжимо вивчення моєї методики «Швидкі клавіші», методики освоєння клавіатури роялю. Сьогодні у нас буде дуже цікава вправа, яка навчить швидко брати потрібні ноти. Це вправа для розвитку метроритму і прицільного попадання на клавіші. Тож, почнемо третіми пальцями. Спочатку одна нота і один сплеск. І вниз. Так само можна зіграти в тональності фа-мажор сплесками, так? Соль-мажор для початку – це дуже гарно, враховуючи фа-дієз. Потім ми переходимо до двох нот і двох плесків. Освоївши це в до-мажорі, фа-мажорі, соль-мажорі для початку, потім переходимо на мінори, йдемо вже три ноти і три сплески. Таким чином і в фа-мажорі, і в соль-мажорі. Коли ви вже освоїте ці позиційні дотики і сплески, переходимо до чотирьох нот. Це вже набагато складніше, але це дуже корисно. Ця вправа додає моторики пальцям і дуже прицільно вчить попадати на потрібні клавіші, а не клавіші, які знаходяться якось поруч. Продовжуємо вивчення мого збірника «Веселий джаз». І сьогодні, враховуючи ваші заняття вправами за моєю методикою, ми можемо вже грати більш складні речі. Номер 6 зі збірки «Веселий джаз». Сьогодні ми з вами вивчили вправу відлуння. Рекомендую хоч 10 хвилин робити цю вправу кожен день. Дуже допомагає. І також ми зіграли з збірки «Веселий джаз» номер 6. Це вже більш складний номер і більш цікаві джазові нюанси. Тож, підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і продовжуємо.